Ну, дійсно, цей диск, це вже не перший мій диск, в мене більше 10 дисків видані, вони в Україні, в Америці, в Італії. І оцей перший диск в цьому році, який вийшов, причому буквально вчора він вийшов з... Він ще теплий, я відчуваю. Ми вас вітаємо з почином. Дякую. І, ну, це такий, звичайно, новорічний диск, назва сама говорить про себе. Тут записані твори для скрипки, віолончелі та оркестру. Колядки наші українські, не тільки українські, такі світові, музика Різдва. А для кого більше орієнтований саме цей диск? Це для широкої публіки, чи це більше для тих, звичайно, для колег? Звичайно, це в першу чергу для широкої публіки. Для широкої публіки, хоча колядка в нашому розумінні це є мелодія зі словами. Але в зв'язку з тим, що тут дуже популярні ці колядки і кожен собі знає, то я думаю, що послухати їх в такому інструментальному варіанті було би цікаво. Але крім того, для нас багато з цих робіт робила наша відома така композиторка Богдана Фроляк. І я думаю, і професіоналам це буде цікаво. І мені здається, це такий прекрасний подарунок. Чи на Дякую. Ці свята, ну вам само собою. І він буде актуальний, я думаю, і за рік, і за два, і за три. Це, от знаєте, в мене також іноді така буває проблема, що подарувати, йдеш от, в новорічні, треба щось покласти під ялинку. От мені здається, він дуже пасує, як такий от підялинковий подарунок. Дякуємо вам дуже гарно, я буду слухати його обов'язково. Буде. Ми б хотіли дуже зараз почути ваше живе виконання, якщо можна, для нас і наших глядачів. Ну, з задоволенням, і це буде якраз мелодія, яка є і на цьому одна диску. Одна з цих, яку ви, я впевнений, впізнаєте. Цю композицію і може сказати її назву, і зараз зателефонує нам за номером 616191, тому Остап подарує оцю платівку, адже ми з Михайлом поб'ємося через неї. Чекай, тому ми... який номер ти Я кажеш? Прийшла до висновку, що краще її отримаєте ви. Телефонуйте нам, якщо ви знаєте, що за композиція щойно звучала. Скажіть, будь ласка, Остапе, от ця платівка, вона її можна буде купити тільки у Львові чи взагалі по всій Україні? Звичайно, її можна буде, зараз є інтернет. І її можна буде купити точно. Дуже легко через інтернет на моєму сайті. Крім того, найкращі диски продаються після концертів. І отут я хочу проанонсувати концерти, які відбудуться в неділю і вівторок. Ми маємо вже чути дзвінок. Це буде за декілька секунд. В неділю буде концерт в місті Мукачеві з цією програмою. А у вівторок у 6:30 запрошую всіх великий зал філармонії, де ви зможете почути і цю мелодію, і інші мелодії з цього диску, і не тільки з цього диску, бо, звичайно, що буде не лише різдвяна музика звучати, а такі шедеври класики і кавер-версії. Великий буде концерт, довгий буде? Відносно. Нормальний концерт, що звичайно. Людина, яка заплатила гроші, вона не вийде і скаже, що щось мало музиканти грали. Маємо дзвінок, доброго ранку. Доброго ранку. Робіть голосніше. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, ранок на тисі. Як вас звати? Ми раді вас дуже хочу отримати диск. Супер, як вас звати? Олександра. Олександра, тоді скажіть нам, яку композицію щойно грав наш гість.
Ну, якщо я правильно почула, то це була Абба «Happy New Year». Ви правильно почули. Браво. Ми вас вітаємо. Ура, ура, ура. Хочу побажати Остапу приємного перебування у нас на Закарпатті. Хочу йому висловити своє захоплення його творчістю і сподівання на багато-багато зустрічей саме тут, у нас на Закарпатті. Дякую дуже. Приходьте на концерт у вівторок. Олександр, я думаю, що Остап ще навіть підпише вам той диск, і ви будете мати його на пам'ять. Бачиш, як я гарно придумала, не тобі, не мені, а нашій улюбленій телеглядачці. Ми даруємо оцей компакт. Остап, ще скажіть, будь ласка, чому саме з Мукачева розпочинаєте? Ну, ми знаємо, але ще телеглядачі. Чому поясню, ми з Львова? Так, поясню. Цей диск, як вже в назві я сказав, «Різдво для скрипки, віолончелі та оркестру», записаний Остапом Шутком, скрипалем, віолончелісткою Ольгою Шутко і струнним оркестром під керуванням Сергія Добиша з Мукачева. Ну, там задіяні в нього в оркестрі не лише мукачівські музиканти, але й музиканти, музиканти з Ужгороду. І мені, в принципі, зрозуміло, що граючи з музикантами з Закарпаття, ми робимо цей концерт. Концерти починаємо з Закарпаття, і вони відбуваються саме тут. І я хочу сказати, що от Мукачево і Ужгород, як найбільші міста Закарпаття, почують цей концерт перші. Але, крім того, в мене є вже зараз такі ідеї, і я думаю, ми їх втілимо. Ми хочемо поїхати з цією програмою і в Хуст, і в Берегово, і в Виноградово. Тобто, щоб мені здається, що... А Львів не образиться, що він не перший? У Львові Львів не перший. Я ж кажу, що записано з Мукачівського колективу, тому... Ну, але концерти будуть іще по інших областях України? Звичайно. Звичайно, на жаль, в інших областях, мабуть, це буде не з Мукачівським колективом. Тому що, ну, в силу, в першу чергу, фінансових моментів дуже важко вивести далеко колектив, багато людей, це фінансові великі затрати. Але тут, на Закарпатті, задоволенням граємо от з музикантами з Мукачева. І я хочу ще сказати таку річ, бо, ну, знаєте, музиканти, які живуть в Києві, у Львові, які багато їздять за кордоном і виступають в багатьох залах, іноді вони мене запитують, от чому ти записав з мукачевським колективом, перед цим в мене є диск з луцьким колективом, перед тим з маріупольським, при тому, що я можу собі дозволити записати це в Києві. І ви знаєте, це я також вважаю така от... Ну, може, це пафосно звучить такою своєю місією, що треба залучати якомога більше музикантів, власне, з областей, тому що, по-перше, тут не гірші музиканти живуть. Тут дуже часто музиканти, які закінчили ту саму консерваторію, вчилися абсолютно там, де вчилися люди просто в силу різних ситуацій, вони живуть тут, а хтось живе в Києві. І це зовсім не означає, що людина в Києві, в неї є, звичайно, цей снобізм, але це зовсім не означає, що вона кращий музикант, ніж людина, яка живе в Ужгороді. І мені здається, цей диск – яскраве свідчення цього. Зрозуміло. Остапе, нещодавно розпочався рік, і якось, ну, я не знаю, як у вас, але більшість людей собі будують певні плани на рік. Що ви собі задумали реалізувати цього року? Чи ви не плануєте так далеко? Ну, звичайно, що є якісь такі плани, постійні, які вже відбуваються з року в рік, відбуваються якісь акції, які я провожу. Це і виставка музичних інструментів у Львові, це і конкурс музичний індивідуаліс, і майстер-класи, і концерти, які відбуваються досить постійно. І бачите, в минулому році от я записав 2 компакт-диски, фактично 3, бо він цей був записаний ще в минулому році, він зараз просто вийшов в цьому році. От починається диск, мені здається, гарно, рік з нового диску. Ну, для будь-якої творчої людини, мені здається, найважливіше оця така реалізація. Тобто, як би ти добре не грав, як би ти добре не малював, як би ти добре не співав, але цього недостатньо, якщо ти просто робиш це в себе вдома. Тобі хочеться вийти на люди, хочеться, щоб тебе побачили, хочеться поділитися тим, що, власне, ти робиш. І мені також би хотілося, ну, от, власне, не бути музикантом, який грає для своїх дітей вдома, а все-таки і музикантом затребуваним, який грає для ширшої аудиторії. Ми, в принципі, цього бажаємо, але я ще хочу звернути увагу на ваш музичний інструмент. Ви в перерві сказали нам, що йому 100 років. Декілька слів про нього. Розкажіть. Ну, дійсно, в нього досить така, для мене, дуже цікава історія. Тут написано, що він був реставрований в Петербурзі в 1911 році. Точно сказати, хто виготовив цей інструмент, на жаль, можливості
немає, але це подарунок мені після концерту в Маріуполі. До мене підійшла жінка і сказала, що я хочу вам подарувати інструмент. Я віднісся до цього досить скептично, тому що мені неодноразово приносили після концертів інструменти, захоплені слухачі, де було написано «Страдіварі Made in Чехословакія». І мені важко було тим людям сказати, що ви знаєте, це скрипка, яка вартує, ну, мало що вартує, вона мені не дуже потрібна, тому що я ображаю такий спосіб людину, вона вірить, що то Страдіварі мені дарує. А з іншої сторони, і взяти цей хлам, якщо не сказати, брати не можу. Але це той випадок був, коли принесла жінка два інструменти. В неї вона не музикант, але в неї батько був засновником Маріупольської музичної школи. Він привіз її з Вінниці два інструменти. І один був, вони були в поганому стані, бо він давно помер, вони лежали в неї на дачі. Я їх два відреставрував з умовою, що один я їй віддам, один собі залишу. І от я з того часу граю на цьому інструменті. Це не є якийсь цінний інструмент. От я колись приїжджав до вас, був в цій студії разом з скрипалем Давідом Алонія. Uh-huh. От у нього був скрипка італійського майстра Фіоріні, яка коштує 100 тисяч євро. Та? Ні, це не такий інструмент, але де б я не виступав, в тій же Італії, мене завжди казали, що у вас хороший інструмент. Остапе, з огляду на те, що скоро відбудеться концерт Мукачеві в Ужгороді, я б не хотіла, щоб ви словесно всіх запрошували, а запросіть невеликою композицією. Невеликою композицією, Там буде запрошення до Остапа. Там буде звучати твір, який в оригіналі написаний взагалі для фортепіано. Але всі ми його знаємо на гітарі. Це Альбеніс Астурія. А на концерті його буде грати моя дружина на віолончелі. Але він мені так подобається, що я зробив невеличку таку обробку на скрипці. І зараз хочу вам фрагмент показати. Давайте послухаємо. Ми вам бажаємо успіхів у новому році, багато вдалих концертів. Ну, а вже дуже скоро до нашої студії завітає не менш талановита людина, хто це буде, дочекайся. Чорних очей без ось.